Либо з ним, либо нікуди. Все. Ніяке ВЦГ без Сашки. Та-да. Так що, Сашок, звільняйся з роботи. Ну, валив на ВЦГ. О. Мені просто, знаєш, мені удобніше відповідати. Мені удобніше просто працювати стрімом, тому що якби я зараз за чат, на чат дивився, то було взагалі додому. Та що, отако вдвоєм хорошо, наприклад, ти. Ну, один керує стрімом, другий чат дивиться. Ні, та типу можна дивитися і в чат дивитися можна. Наприклад, ти там, в тебе казбара, це все має стояти, так? Ну. Ти собі там контролюєш, щоб там народ дивився, хто декого вбиває, а я там дивлюся. Потім в чат вирубав, подивився, сказав, що туди-сюди, потім після гри якісь запитання би відповідали. Ну так, тебе я ж про той говорю. Було дуже чого і цікаво. Я ж про той говорю. Так що, Сашка, задумайся. Да, Сашка, ти подумай, сидить два коментатори, які вже чекають просто роботи. Офігенні коментатори, яких ти можеш втратити. І тільки дай нам зараз зарплату і все, ми пашемо. Йо. Коли даєш мені дві штуки на лапу, я два тижні тут тих. Бомбер пахаю. Я за штуку пашу. Ну хоча ладно, ні, не чекай. За штуку. За штуку мало. Я б дуже як... Так о, по штуці кожному і нормально, що? Так. Але не два тижні, якщо штука, то не два тижні, бо я загнуся. Та я теж, що ж це жити. А то приросту до крісла потім як... Навіть візка не треба буде. Так, може у нас є якесь обновлення, ще якесь? Ага, нас смішили. Речі, пацани і так тобі зробили великий. Так, да, це великий крок, обновити інфу. Так. Да. Так що ти не це, не думай. Не думай. Не думай вообще, не надо. Не думай на пацанів такого. Не думай вообще, зачем? Походу на 24-му бачу є вже 3 гравця Наруто. Я тако продивлюся. Ну я думаю, що нам буде цікавіше дивитися Нім 2 проти Му. Знову буде ця жорстка ігра? Ну да. Двеся. Наскільки я знаю, деякі команди, знаєш, жорстко рубають. No. Але типа беруть і тупо дують, щоб попасти в сітку лузерів, тому що повибивалися самі слабі команди. Наприклад, де команда себе чувствує і знає, що вона дійде там до полуфіналу, але знає, що може там в полуфіналі попастися рівна команда або чуть-чуть сильніша, вони тупо злітають в лузери, йдуть по лузерах і попадають в фінал. Прикидаєш? Ну, це рідко буває. Наше Наві любить таке робити. Наше Наві любить просто зафейлити. Вони так туплять і попадають в сетку лузерів, а потім одразу в фінал. Ну, бо тому що, розумієш, пацани... На опиті, знаєш, що робити. На опиті, знаєш, вони ніфіга не знають. Вони, блін, зафейлять в якійсь одній грі. А потім мусять лізти з самого низу, блін, не відпочивати ніфіга. Потім попадають на фнатики, які відпочивші, нормальні. Да, які там дрихнуть собі. Хоча, в принципі, вони якби йшли по сітці вінерів, то геймкун вони би виграли. Думаєш? По-любому. А чого так думаєш? Чувак, пацани грали 6-1 підряд.
Ну і що? Ти не розумієш, як це важко? Я контру 18 годин грав, коли... Повір, то що грав ти і то що грають вони, зовсім різні речі. А я теж напрягався. Не так, як вони повірили. На пабліку, знаєш, як напрягатися? Позорся. Да, шучу. Я Дем шпіляв, то якраз був, походу, ми мали їхати в Івано-Франківськ, в такий клуб, як називається Колізей. І ми тоді шпіляли, походу, 3 ночі по 18 годин. Я тоді взагалі ніяк не висиплявся. Ну, буває. Але не висиплявся і показали мені нормальний результат. Ну, то вже як вийшло. Раз на раз не приходить. Да. Так. Блін, люди. Що у нас там робиться на серваках, приглянути. Так, нім вже походу. Ну, ми є всі, в принципі. Да, тільки чекають німи. Муми чекають німів, боже. Боже, це бігфей. Як це так? Ну, походу, тут муми візьмуть німів за зябра. Ромшки нам підказує, що Наруто летять 0-3 low skill. Ти гониш? Да. Жорстко. 2-3. Ну... Вже 2-3. Ну, Low Skill теж мають прикольну ігру. Як ми бачили, як вони грали проти мумів. Не хотіли віддавати як і першу мапу, так і третю. Другу не віддали. Третю не хотіли теж віддавати. Я тобі скажу, що Low Skill, вони показують класну ігру. Да. Навіть дуже класно. Да, навіть дуже класно. Ну-ка я гляну, чи ухо в сіті. Не, нема. Жалько. Ну і в ВК його нема. Так а я про що? Не думав, ти про скайп? Ні, не про скайп. Може, пацанам треба співати? Шо-шо? Треба співати, може, пацанам, щоб веселіше було? Ну, поспівай. Давай, я на стрімер американський, давай співай. Це даже не маєш чувствувати. Замовляйте нам пісні. Да, замовляйте пісні, пиші. Переводьте гроші на WebMoney. Да. О, нам офігенну пісню замовили. Яку? Ранетки. Ні, давайте лучше включимо якесь чітко, щось таке. Давайте рубанемо якусь таку чітку музичку, наприклад, там Вірка Сердючка, щоб веселіше було, чи... О, Філіп Кіркоров, це ж взагалі жестяк. Філіп Кіркоров? Ти що, жартуєш зараз? Та що жартую? О, я знаю яку пісеньку. Кажи. Валера. Яку? Валера. О, кинь мені за... Офігенна пісня. Кинь, я її щас врубаю. Чуєш? Щас. Ви пишіть, ми будемо вибирати пісні. Зараз.
Сап пише, ДДТ врубайте. Вот. Кену? Я чекаю. Да. О, бачу. Все, включив. А не все то и дальше. Ого! Оце жара. Так, народ, танцуем, танцуем. Не стесняемся, не стесняемся, не стоим. Я скажу, уху, не стоим в дверях, заходим. Приглашаем девушек. Да. И кто выгей, то парни. И сейчас все разом, сейчас звук наполню и... Валера, я буду нежна и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый. Валера, Валера, любовь, надежда. Ручки, ручки, ручки на ногу. Валера, Валера, я не вижу ваши руки. Я вас не вижу. Что там, Петрович? Мы уже тут народ заводим, блин. Все а клево вообще, народу. Я уже сам завився, як трактор. Так, тихо, тихо, спокійно, я не в тому смислі. Та ні, не в тому смислі, ну і добре. Слава Богу, а то я тебе знаю. Герой, мой номер один. Я так давно тебя мечтала найти. Симпатичный. Заслухаем другий куплет, народ. Необычный. Да-да-да. На вслед быстренько. Сейчас, спеши. И на вдохе все разом хлопаем. О нашей любви стадионы. Понял, Петров? Да. И... Валера, погнали, Валера, давайте хлопаем, хлопаем, хлопаем. Я буду нежной и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый. Валера, Валера, я буду нежной и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый. Валера, Валера, любовь, надежда и вера. Валера, Валера, на-на-на-на, лай-рай-ра. Ну мы отжигаемся, девчонки, а? Да, это же так. Все, песенка закінчилася. О, то капец. Що таке? То все, песенка закінчилась, то треба плакати. Давай ще якусь таку цікаву. О, чекай, мені тут щось сап кинув. Red Hot Chili Peppers. Ух, о, ти. Давай Red Hot Chili Peppers. Давай тих старичків. Зарвем. Зарві з ракету. Щас ми їх знайдем. О, є. Врубаю. Хочу привітати з Новим роком. Віднесіть ручки.
Getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and a mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Rice you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything in my holding call. Рахунок 2-2, ним проти бум. Що ти кажеш? Рахунок 2-2, ним проти бум, я граю вже. Японський типу. Ти городовий, ні? Стоп. На другому? Я поняв. Так. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо. Їх Андре має приймати. Мінусують базука Андре. Ми ще нічого не бачимо, я тільки що включив, ну. Так, один в пленті, один в бані. І... Один в бані, а чого він в баню пішов? Грязний, митися пішов. Да. Понятно. Базука ставить плен, чуєш? Ти ж чуєш, що в бані? Ти ж чуєш, що в бані два тіпа, ну! О, Арне мінусує базуку. Зараз йому в спину заходить рак. Рак в атаки. А диви, де приціл був. Ну, знає, куди цілиться, га? Так, я ось щось тут днім два дасть, щось тут буде. Секунду, я зараз ще на секундочку виключу ефір. Так, Арак вбив мейн. Підірвали сейва. Так, тут все, дивимося. Я зараз ще подивлюся, чи в нас звук нормальний. Арне. Що? О, все. Мінус Базука і Діабло мінус Андре. Терорист він. Андре. Я буду його кликати Андре. Андре? Андре Дістит Вершин? Да. Так, все, окей, пацани. Нім 2 проти Мум, все, ми зібралися. Та музика, що ви кидали, буде запущена на наступній перерві. Між уроками. Так, тут Нім двоє приходять зелень, ой, получають хаєшечку, добре, схавали. Сейв в лінку, ТТ контроли в лінку, зараз переключився на зелень, ай-яй-яй-яй-яй. По таймінгу за це можуть зняти, чувак. Анде тут дивиться з бані, вже з бані. Куди ж ти йдеш? Мейн вже зробив мінус. Дивимося, де мейн. Мейна розміняли тільки що. Сейв внизу. Дивимося на карту, швидесенько. На карті у нас один зелень, один під окнами з плентом, один тут заміти X і один біля трансформатора. Так, плент зараз на п'ятій лінії. Ой, тут Анде як наполучав, а? 16 хіпа йому лишили. Арне мінусуй. Ой-ой-ой, як ж ти не попав. Рак мінусує Анде. І Арне тут на іксі. Один в один. Інфа в нього має бути. Плент на руках. Де став бот? Ай, побачив. Чешки побачив. Ну побачив же ж чешки. Стоп-подоп. Ну, понятно. Що там печатаєш? Давай коментируй. Так, я буду коментувати, я зараз на пленті А. Розпечатався він там, понімаєш. Та хто печатає, я котру граю? Ти здурів? Та я зараз прийду, щось треба відпочити. Так, дивимося тут, що в нас. У мене контра саме не відпочив. І так, на вінті пацани виходять вниз, Арне контролить. Арне на 33, сейв тут внизу на лисому і... Сейва мінусують, ставиться плент. Впав, а плент... От тепер, ребятки, от подивіться уважно цю ситуацію. Плент тепер не підняти. Подивіться уважно, як він лежить. Блін, о.
От подивіться, от, ще раз вам показую. Підняли такий плент? Підняли, молодці. Тому що деколи він може так впасти, що ви його потім не піднімете. Так, бомба стоїть. Все, раунд взяти. 6-2 за туристами. Так, да, цікаво. Хорошо. Цікаво, цікаво, цікаво. Все хорошо. Та хорошо, хорошо. Мені тут теж пісні поскидували левел. Багато? 3. Мені 2. Точніше, якщо послухаємо ту, що ми так і не дослухали, то буде 2. Тобто сюди. Яку? Ну, ту, Red Hot Chili Peppers. Ну то ми її не будемо слухати, ми вже її слухали. Та ладно, що ми там послухали. Як знаєте, буде 2, так? Аде мінусує Діабло! Чи-чи-чи-чи-чи-чи! Бачить вінку базука, базука мінусує, але не! Ну! Що далі? Пацани, пацани, пацани! Тут же піджимає, сейв піджимає, зараз спеже! Мінусує він атоху під центральним. Дивиться все, взяв вишку. Дійшов. Дам'єн один. Ой, Анде, як мінусує базуку з Авіка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І так. 6 це рахунок. Що тому мені очі? Що то одні розслабились та рахується, вже яка година, пацани, хочу відпочити нормально. Ну вибач, я розумію, але грати треба. І гра, і гра, і гра. Пацики йдуть всі разом, нагло, просто. Ой, вже розмін получають. А цікаво, коли будуть грати ACG проти Legendary. А може вони вже і грають, просто на якомусь іншому серваку? Ні, та я не бачив на серваку їх. Ну побачимо, подивимося після оцієї гри, що там іде. Тому що ця гра дуже цікава. Так, тут вже вийшли в плент. О, дефенс тут нижній плент повністю зловив. Пішов дефуз. Ну весь час, коли грає команда Moom і Nim 2, весь час починається класна гра, тому що весь час є заруба. Ну так. Да. Дивимося, ніхто один нас... одному не хоче поступитися. Арне поки що чуть-чуть не гарно, 4 на 9. Ну, найкраще в Moom'ів Under, 13 чомусь, на 6. Але чомусь на трені треба брати більше за Кете, ніж за Терорі. Ну так. Да. Бачиш, сьогодні так все неожиданно проїсходить, що сильні команди виявляються слабкішими. Що хз, що воно буде. От, Анде, дуже гарно тримай. Ну нащо ж ти переключився? Тримай на пропришку! Ну от... От переключився і потім вже не зміг зловити, тому там, де треба було. Ціл, ну... Плент лежить на зелені, тут виходить вже змін. Анде мінусує ТТТ. А Тоха зараз зверху на криші, він зараз щось, що він бачить, він нікого зараз не бачить, ходить, шукає. Анде стоїть зараз тут на 5 ліній, чим під плентом навіть стоїть. Так, Діабло під окнами. Лізе на вишку. Так, зайняв вишку, Анде робить мінус рак. Кидає флешечку, залазить під плент, все. А тут Арне йде на Б. А наш? Обходити чи що? Походу буде заходити він в лінк зараз. Да. Заходить в лінк, зараз буде чекати все. Ну чо ж ти тут стоїш? Ну... Ну та ж підіжми! Ну підіжми! Блін, тобі що, в чат написати чи що? Ти ж сам прибіг через дом, що ти дивишся нижню? Не буде його там, не буде, заспокойся. Нарешті, ну ти піджав вже, коли хілпати надо тут, типу. Ну от ти зоті здрасті. Target has been saved. Ну тут повезло пацанам. Реально повезло, що закінчився час, а то зараз хто знає, що могло бути. Називається, ми не грали разом, слава Богу, закінчився час. Ти рахунок? 6-5. Ну, ми користь Нім 2. А де Нім 1? Нім 2 дашить? Ну. Поки що так. І йдуть вони на Б.
всі з цією кучкою, в когось дігл, в когось АК, але йдуть на Б. Тут сейв, сейв, ну, сейв за натою стоїть! Мінуснув одного, другий пробіг, мінусує другого, його зміняли нарешті. Взяли девайс. І все. Прийшов Арни і порішався. Все, я прийду, Лево. Все. А ти ще не тут? Да я тут. Ти ботинок. І так, дивимося, займають по лініям дефенс. І тут знову атака йде з плентом на Б. Я не знаю, на що тут говорити, я щось задумався навіть. Так, по путях тримає, в принципі, дефенс. Дуже добре, дуже спокійно. Тут вже один прийшов на 33. Вихід на низ. Всі швидко виходять вниз. Мінусують вони Арни. Ставиться зараз плент. Зразу сходу. Сейв робить мінус. Знаю, де він стоїть. Зараз йому дається хаєшечка. Ні, це була флешка. Сейв. Дем'єн вже прийшов. Зробив два мінуси. Мінусують зараз сейва. Бачите, Дем'єн. Його теж знімають. Мейн мінусує, типа, який був на верхній волні. Ой-ой-ой, який таймінг. Не було інфи до останній. І рахунок 7-6 на користь Нім-2. Я не знаю, що це буде далі, коли Нім-2 перейдуть за дефенс, ну це буде просто... Напевно, вже буде розрив. Хоча ще хто знає, яка атака в мув. Що вони зможуть показати. Ну що ж, ололошенький лоло, займається ТЦ, пацани в домі, на зелені взагалі нікого нема, один рак тримає тут сотку трошки пацанів, навіть не напрягає, не показується, тут Вінд боїться виходити, бояться пацаки зі сходів відходити, тому що знають, що може бути їм тяжко. Там в нас Арни стоїть, зараз ми вам його покажемо, його вже накоцали жорстко. І він ж тут, да, 31 хп лишилося, і що будеш робити, братю? Тяжко, тяжко. А йдуть всі на ПЖ. А пацаки пішли на ПЖ. І проходять вони на низ. На відкритий плент. Зараз буде підключатися до них пацан з сотки. Вже пора виходити і підключатися, що ж ти чекаєш? Контролиться по чуть-чуть вишка. Мінус Дем'ян, мінус Мейн. Як ще... Дим лежить! Дим лежить! Анде прийшов, мінуснув тіпа з бомбою. Бомба на іксі лежить. Анде під плентом. Ой, Атоха прийшов, зробив два мінуси яких жорстких. Арна йде з лінка. Флешечка. Зараз його тут зловлять. Тільки вже чекають. Вийде до нас. Плент не підбирається! Плент не підбирається! От вам, будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як вчасно! На останніх секундах буквально прийшов зі спини гравець Нім-2 і вбив останнього. Тому що плен дійсно не підбирався і там було неможливо його взяти і все. Треба було просто гарно сховатися і все. Цього не зміг зробити гравець Мум, на жаль. Ну для когось не жаль, для когось на щастя, хто за кого боліває, я не знаю. Йдемо далі, дивимося, що в нас тут по карті. Знову всі збираються під бетч. Що ж ви так любите ТПЖ, а? Ніхто на зелі навіть не думає сунці. Може знає, що там Дам'ян. О, тут мейн робить мінус, його розмінюють. Анде, ще один мінус. Сейв під плинтом лежить. Сидить топ-топ. Бачу, я гранату вже кажу, що лежить. Ну, попади! Ай, не хватило, чуть-чуть не хватило. Зато Арни тут допомагає, дуже добре він вирубав Атоху. Ще одного бачить, не встигає вирубити. Тут приходить Анди, трошки допомагає.
Взяв сеплент, пішов. І так, дивимося далі. Діабло проти двох. Діабло вирубає Анди і лишається один на один з Дам'яном. І знає, походу, де Дам'ян. Тільки не знає, зверху чи знизу. І мінусує, бо раунд 1 в 2. Рахунок 9-6 за першу половину. Нім 2 потащили. Хорошо зіграли. Да? Лево. Ну да. Досить таки цікаво. І що, зараз знову ми будемо віддихати, да? Поки вас будуть рестарити, скільки вже можна. Ні-ні-ні, походу ні. Походу зразу... Ні, пацики стоять. Зараз буде РРМ, ми не будемо чекати, може, минути-дві почекаємо від себе. Та я надіюся, тому що це, блін... Ех... Все, пішли рестарити. І от зараз для Мум дуже важливо взяти пістолетку. Якщо вони не будуть пістолетку, це вже 12. Плюс це буде дефенс для Нім. Коротше, буде важко, пацанам. Ой, не читають ігру. Ой, лагає HLTV, і троє виходять на нижню. Фастом виходять, вже починають Нім стягуватися. Прийшов один з Лінка, Атоха мінусує Арне, Атоха мінусує ще одного. Приходять тут Нім, пацани приходять, сейв робить один мінус. Плент походу стоїть, да, плент стоїть і дифуз. Ну тут швидко зіграли. 10-6. Зараз буде один слів від команди Мум і бай. А чому? А тому, що стояла бомба. А ще якщо ще одну поставлять, то вже точно можна брати, там навіть на ВП має бути, в принципі. Ну, правда, без армору. Ой! Базука, раз, фруст, ще одного, фруст двох вже зняв. А Тоха з хаєшки ще одного забирає. І один ще тут є внизу в нас. Боже ти мій. Накоцав на 77 хп. Я ледве вбив. Ти що, їсиш там чи що? Що? Смачного що? Ні, просто я далеко мікрофон поставив. А? Ти дивися мені. А, без тебе не буду. Правильно, ні. Реально не їж. Ну. Так, от, я казав, що буде бай. Йдуть 4, що? 4 на стрільбу, 4 на стрільбу. Хавають хаєшечку, флешку. Зараз їм дають ще одну хаєшку і будуть займати. Тут стоїть базука і каже, ходіть до мене, синочки, я вас прийму. Ну, зараз безпостійними об'яттями і йому вставлять в жбан жорстко. Майже в жбан, кудись тричку, в тушку. Андрес займає п'яту лінію, рішив тут лишитися, каже, давайте ви, пацани, валіть, а я тут постою, пошукаю пацанчики ще. Чуть-чуть вам поможу з того боку. Ну, пацанчики рішили засейвити. Діабло робить мінус. Вони щось, вони самі не знають, чи сейвить, чи ні. 2 в 2, ні, 3 в 2. Так, диви, а то хайде, а то хайде, ми нічого не сейвим. Раз. Ще одного давай. Є інфа, але з двох сторін, пацани. Так що нічого не буде. 2-1. Ітого 11-7. Блін, біля мого компа знаєш скільки кружечок від кави? Скільки? 4. Собі тяжко піти помити чашку? Так. Да. Ні, коли буде вже перерва, на турі піду, бо... Бо борода. Бо борода. Скисну тупо. Арне вже робить перший мінус. Діабло робить мінус Дам'ян. Дам'ян. Діабло мінус мейн. Лишається... Мінусують Андре і Арне лишається.
Ну, ніки в них, звісно. Ні, я їм на нього буду казати не Анде, а буду казати Андре. Та по-бадабану. Тому що, типу, виходить як Андрій, Андре, мексиканська назва. Мексиканська. Мексикано. Red Hot Chili Peppers. Боже. Ладно, дивимося. Рахунок у нас 12-7. Вони йдуть через дом. Це еко, да, я так поняв? Да. Сейв там стоїть, ще щось. Обідився на пацанів, рішив нікуди не йти. Його поставили в угол, він обернувся до стіни, на коліно впав. На коліно впав. Каже, на колені або в гречку. Він рішив, що на колені. Так можна на колені і в гречку, то вообще. То вообще капець би було. Він би вже вийшов. Диви, ще й дігл має. То певно за те, що купив дігл, того і стояв стільки. Так. Він був важкий, він його ніяк не міг піднести. Плен тут лежить вон, коло ТТ. Ну, і базука мінусує сейва. Рахунок у нас який? 13-7. Рахунок 13-7. О, да їжиш. І це, що це в нас взагалі таке? А, це півфінал лузерів. Да. Надіюся, Low Skill Naruto вже грають. А, да, грали ж вони там. Да, да, да. То дуже добре. Значить, нам ще прийдеться подивитися всього два матчі. Ну, або три. Побачимо ще. Я вже чесно не маю сили тут сидіти стрімити. Хочеться. Ні, знаєш, якби в натурі був би діванчик, просто мене попа болить, в мене вона ніжна. Зриває сейва, ТТ вбиває мейна. О, ну нім тут вже просто, мені здається, ну не відпустять вже, знаєш, таке творить. Ой! Там і не Андеша з цим не згодні, в принципі. Ну, базука успокоїв. Базука обох успокоїв. Базука дав по патрону, пацани пішли спати. 14-7. 14-7? То замість того, щоб я сьогодні сидів грав ДМ, я сьогодні сижу стрімлю, га? Правда? Кошмар. Замість того, щоб я грав ДМ і плакав, що в мене мишка тупа. Я сижу і радуюся, да? І так, Фруст тут займає, чи Фраст? Пофігу, хай буде Фруст. Так, зараз буде нижня волна, може і ПЖ буде. Зайняв ПЖ. Походу там чувак чув, що ПЖ топали, він зараз злий інфу. Да-да, він сказав, щоб вони здивилися, пацани. Атоха 4 хп, пацан! Бот. Мав ще одного копнути. Надо ну, буде, надо. Ну, о, ТТ робить мінус, хорош. Фруст робить мінус сейф. Дам'ян робить фруста, фруста мінус. І давай далі. ТТ мінусує Дам'ян. ГГшечка, пацани. Да, это ГГшечка. Кстати, шарен раунд. А? А чо він пише ГГ? А пацан вже, ай, пофіг, знаєш, не вірить вже ні в що. Ні, я такого передавати не буду. Що там таке? Та тут пишуть такі образливі речі на тебе. На мене? Да. Та скажи, чого? Та я не буду казати в стрімі. То напиши. Виходять вниз і, ну, ай-яй-яй. ТТ не зміг з авіком толком нічого зробити. Одного мінуснув, другого не вийшло. О, Фруст мінусує останній, ну це вже точно ГГ. Ага, ні, хоч собі три фрага. Це важливо зараз. А, ну передай йому, що взаємно. Причому в 100 раз більше, ти помниш, що вони вчудили? Він походу тебе чує. Ти помниш, що вони вчудили на лайні? Да. Ну вот, так що хай думають, що говорять для початку. Я би за таке ще би пописку дав. І так, в нас перша карта закінчилась.